Пані Анно, радий вас бачити знову. Я ж казав з вами, що, вам, що ми побачимось. От ми з вами знову бачимось. Скажіть, будь ласка, ви є піаршицею у шоу-бізнесі, наскільки я розумію. Так. І саме ви виклали у мережу мобільні телефони російських зірок, отих покидьків, які підтримують путінську поліцію, політику. Я не просто їх не маю виклала, з ними ще й поспілкувала, що я буду просто не маю палити. Я їм, я все їх потролила, я написала, наприклад, менеджеру Сібаскова, запросила Ніколая Баскова, запропонувала Ніколаю Баскову пісню «Російський корабль, іди нахуй». Потім кому я ще писала? Філіпу Кіркорову писала, сказала, що я авторка пісень і хочу запропонувати йому пісню «Цвет настроєння, синій зверху, жовтий внизу, Путін висить на вірьовці, бабка гуляє козу. Шахер-махер, шахер-махер, русський корабль, ідіть нахер». Ну, багато кому писала, кому ще. Я просто коли пост Баскова побачила, в мене тупо згоріла сорака. Думаю, чувак, який ти підар, яку ти просто пишеш рідкісну херню. Ну ти ж не маразматик, в тебе є очі, в тебе є інтернет, ти ж можеш зайти і побачити, що насправді коїться у нас в країні. І ти пишеш таку єресь. А в тебе, сука, 6 мільйонів підписників, які підтримують. І мене це так вибісило. А, я знайшла номер директора Тіни Канделакі. Боже, а куди я? Я теж на якийсь корпоратив покликала для там пари тисяч горбів заспівати. Тоді ще було значно менше російських вбитих військових. Вот. Ну і потім вже я увійшла в смак, і я просто абсолютно всім чином. А номери не стати легко. Ну блін, якби ж ще кілька років тому всі працювали разом, був один спільний ринок. І це типу, ну мені московські організатори самі багато хто зливали номера зірок, казали, типу, тільки під прицілом пістолета не кажи, де ти їх взяла, мені ще тут жити, в мене ще тут жінка, діти і батьки. Багато хто, до речі, з моїх знайомих із Москви зараз намагаються втекти хоч кудись, хоча б в Україну. Мені дівчинка-фотограф написала, що ми вам заздримо, у вас там кулі над головами літають, а у нас тонущий корабль. Це безісходність. Якщо ти тут залишишся, не зможеш втекти, все. Типа, тобі просто гайки. Ти залишаєшся тупо всій війній кар'єрі. А от. Скажіть, Ганно, вчора там, наприклад, та путінська шалава Света Лобода виклала відео із закликами: «Ой, як все страшно, як же так, що случилось, як це могло пройти?» І вона настільки потворна, вона так показово ридала. Це було настільки, ну, я ржав і ригав одночасно. Ніколи в житті я такого ще не робив. Як ви думаєте, що сьогодні український шоу-біз, чим він може допомогти нашій армії? Алло. Алло. Да, ми вас чуємо, можете говорити. Да. Ну, в плані, чим український шоу-бізнес може допомогти. Ну, український шоу-бізнес може, в першу чергу, не мовчати. Це круто. Так, безумовно. Круто, що висказався Данілко, круто те, що каже Барських. Я завалила, коли Барських Басково в коментах написав, що ти петух заполіз. Той же Вова Остапчук, який, ну, часто потрапляє, в нього пряма карма така, він вічно в епіцентрі не самих приємних скандалів, але він круто натикав Кіркорову своєму кінту і сам повикладував переписки, сам їх злив в мережу, це скоріше рознеслося. Ну, коротше, головне, я розумію. Ну, по-перше, мені вже здається, що після того, що було, ніхто з українських артистів не буде виступати в Росії, тому що тут вже, ну, це вже буде питання похоронити себе раз і назавжди дуже сильно. Але, блін, ну, деякі бояться, мені здається, може бояться того, що все-таки Путін відіжме Україну, Україну зроблять рашкою, потім їх там пересадять, перестріляють. Хто їх знає? Ну, але круто, я пишаюся тими артистами, які не мовчать і які просто пишуть такі охеренні речі. Ну, а знаєте, що ще я вас попрошу? От у нас останніми днями в студію теж приходили артисти, співали пісень. Вони всі такі тужливі. Ага, це у вас сирени, я там чую.
Вони всі такі тужливі, ці пісні, там молитва за Україну, ой, допоможи нам Боже, воно якесь таке нудне і тягомотне. Нам потрібні бойові марші, нам потрібно вжарити рок-н-рол, нам таке щось потрібно, щоб підтримати наш дух. Я попрошу вас звернутися до всіх своїх знайомих, дайте нам таких забойних ритмів. Да, я з вами абсолютно згідна. Мені дуже не подобається, що Україна у всіх, навіть на тому ж Євробаченні, асоціюється з якимось ниттям, сльозами, плачем, які ми бідні, нещасні, нас завжди всі гноблять і все таке. Ну, дійсно, пісні мають наші бути про те, щоб наваляти більшості просто від душі. Ну, і, в принципі, наші солдати цим і займаються. Я написала одному російському продюсеру на радіо. Я навіть його не знала, мені його контакти злили. Він директор мережі медіагруп Європа, щось там, медіагруп, 6 радіостанцій крупних російських ходить. Я написала, що я, починаючи співачка, хочу розмістити в них в ротації пісню «Російський корабль, іди нахер» на комерційних умовах. І він мені відповів, це єдиний, хто мені відповів, бо інші мене банили. Він мені відповів, господи, типа, лучше напишите пісню про каравай, яким будете зустрічати російських визволителей. Я йому скинула фотку якогось мертвого російського солдата, кажу, де 5 тисяч вже зустріли. Він каже, а ваших 50 тисяч. Кажу, чувак, блін, ти дебіл чи як? Яких пісень? Ну, я промовчала, думаю, у нас армія взагалі більше 50 тисяч чи ні? Але ж не буду я таке вражку писати. Кажу, чувак, які 50 тисяч? Ну, типа, дивись інтернет, а не свої російські новини. І все, після того він мене вже забанив, перестав відповідати. Але йому там, типа, ну, пишу з усіх сторон. І це класно, багато номерів вже позливали, то артисти повидалялися прямо з усіх мереж. Понятно, ну, щиро вам вдячний. Безумовно, ми з вами побачимося. Приємно було поспілкуватись і познайомитись. Да. До перемоги разом. Дякую вам.